Я вітаю вас на Інтері. Саме час поговорити про перші новини середи. Моє ім'я Ольга Сас. 8 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі попередньої доби. Російські окупанти накривали вогнем позиції армійців з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під кулі супротивника потрапили захисники Талаківки, Водяного, Гнутового, Новотроїцького та Красногорівки. Втрат серед бійців немає. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Напередодні він побував на опорниках ЗСУ біля Горлівки. От фішечка, та що прилетіла. Так воно і осталося. Як бачите, осколками побило, обривалося, коротше. Бойовики почали обстрілювати позиції українських піхотинців на лінії оборони Зайцеве-Майорськ під окупованою Горлівкою. Три не долетіли до нас, а то п'ятий був, вони більш агресивні стають. Зокрема, на цій ділянці бійці нарахували 5 влучань із танкового протитанкового гранатомета калібром 73 міліметри. Такі осколкові снаряди з великим радіусом ураження смертельно небезпечні. Ось це наслідки вчорашнього обстрілу українських позицій після підриву протитанкового гранатомета. Хвостовик залетів просто на траншеї. Бійці спеціально не чіпають його для того, щоб відповідні служби зафіксували агресію ворога. Тут чекають уповноважених фахівців для фіксації порушень з того боку. Бійці кажуть, довго терпіли стрілецький вогонь. І лише після гранатометних пострілів ворога таки дали відсіч. Стараємося провокаціям не піддаватися. Але якщо по нам стріляють, то якби треба хоча б трошки відповідь їм давати, щоб вони розуміли, щоб ми не розслабилися. Армійці вважають, ці провокації мають і медійну складову, щоб створювати фейкові новини про дії Збройних сил України. Бо під час обстрілів помічають по той бік лінії розмежування знімальні групи. Він хоче спровокувати нас, щоб ми відкривали вогонь, і їхні журналісти і так далі знімали, що якби ми перші відкриваємо вогонь. Цей снаряд дивом нікого не зачепив. Влучив у дерево просто на бруствері окопа. Бійці кажуть, готові до нових провокацій. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Арсенал зброї та боєприпасів виявили на Луганщині. На небезпечну знахідку поліцейські натрапили неподалік занедбаної будівлі колишньої школи в селі Царівка. Зі схованки дістали автомат Калашникова та глушник до нього, а ще 2 підствольних гранатомети, 10 гранат і понад 1200 набоїв. Усе передали на експертизу. Власника арсенала розшукують. Конструкторської документації та військового обладнання на майже 7 мільйонів гривень не дали вивезти за кордон силовики Миколаївщини. Нелегальний вантаж мав потрапити до країн Східної Азії. Продукцію виробляло державне підприємство в Миколаєві. Його колишні працівники разом з місцевим бізнесменом налагодили схему збуту краденого. Правоохоронці вилучили за місцем проживання фігуранта кримінального провадження, а також у орендованих ним складських приміщеннях значну частину устаткування елементів до газотурбінних двигунів, які використовуються при обслуговуванні та технічному забезпеченні діяльності кораблів військово-морського флоту та на газоперекачувальних станціях. Град розміром із куряче яйце випав на Буковині. У райцентрі Стороженець через зливу та шквальний вітер пошкодило світлофор. Дахи будинків, автівки побило шибки. Місцеві кажуть, через негоду постраждав урожай помідорів та груш. А в Чернівцях рясний дощ підтопив кілька вулиць. На Закарпатті через сильні зливи можливе підвищення рівня води в річках. Про це повідомляють в обласному гідрометцентрі. На малих водоймах очікують підняття на метр, а у верхів'ях річок – на пів метра. Також існує загроза локальних паводків. В одній з херсонських лікарень встановили тестомат для виявлення ВІЛ-інфекцій. Апарат видає результат за перевіркою слини. Все анонімно та безплатно. Потрібно лише здати біоматеріал, і вже за 20 хвилин результат надійде на телефон. Чи вподобали таку ідею містяни, дізнавалися наші кореспонденти. Наталія – майбутній медик. До свого здоров'я ставиться відповідально. І в черзі до лікаря вирішила часу не гаяти. Саме в жіночій консультації відтепер є змога миттєво пройти аналіз на ВІЛ. Це щось нове, я вирішила це виправити на собі.
не здавати. Я боюся здавати кров. Увійти в систему можна за допомогою смартфона. Після відповіді на декілька запитань автомат безплатно видає індивідуальну тест-смужку. Прилад з 90% достовірністю визначає наявність ВІЛ за дослідженням слини. І знадобляться на це лічені хвилини. Цей тестомат дозволяє діагностувати цю інфекцію без втручання в цілісність організму людини, без взяття крові, анонімно, в домашніх умовах, будь-де. Людина може отримати цей тест і використати його для своєї подруги, друга, ну це кого він побажає за потрібним. Одна рисочка, я здорова, це не страшно, ВІЛу немає. Метод визначення ВІЛ за слиною вже давно відомий у світі, а от застосовувати його в Україні почали лише зараз. Перший тестомат запрацював у Херсоні. За сприяння благодійників, в експериментальному режимі такі автомати встановили вже в 6 областях. Знання свого ВІЧ-статусу – це позитивний момент, який допоможе в дальнейшем скоректувати свою життя і отримати своєчасне лікування в випадку ВІЧ-інфекції і продовжувати багато роки благополучно наблюдатися з цією болезнью. Україна наразі посідає друге місце в Європі за кількістю ВІЛ-позитивних, і майже половина хворих не знає про свій статус. Медики переконані, самодіагностика сприятиме ранньому виявленню інфекції, а доступність тестоматів спонукатиме людей частіше перевіряти стан свого здоров'я. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Херсон. Адміністрація міжнародного аеропорту Гонконгу одержала судовий ордер, що дозволяє спровадити демонстрантів з терміналу, де другий день поспіль через протести скасовують авіарейси. Нагадаю, мітинги тривають у китайській автономії вже 10-й тиждень поспіль. Почалися вони з прохання відмовитися від законопроекту про екстрадицію підозрюваних на материк. Тепер демонстранти вимагають відставки очільника регіону, розширення демократичних свобод та розслідування дій влади під час розгону мітингів. Тим часом Пекін уже заявив про ознаки тероризму під час протестів та стягує війська до кордону з бунтівним регіоном. Через посилення лісових пожеж на грецькому острові Евбея евакуювали жителів 3 сіл. Спалахнуло у вівторок вранці, і через спеку та сильний вітер полум'я швидко шириться. До гасіння залучили понад 200 рятувальників, літаки та гелікоптери. Острів Евбея лежить на північ від Афін, тож дим від вогню накрив і грецьку столицю. Вітчизняне МЗС попередило українців про небезпеку та радить обмежити подорожі в країну, охоплену стихією. Нігерійські підлітки зазіхнули на голівудську славу. Гурт хлопчаків організував власну кіностудію. Свій майбутній блокбастер знімають в африканських нетрях на розбитий смартфон. І вже дістали визнання. Про що їхні стрічки, знає Ольга Жидецька. Це кадри з майбутнього фільму, що має вразити Нігерію. Принаймні, у цьому впевнені 8 підлітків, які об'єдналися з любові до кіно та створили власну кіностудію. Розташована вона в коморі приватного будинку в африканській глибинці. Майже 3 роки діти працювали просто з цікавості, як раптом їхня творчість отримала несподіване визнання. Ролик побачив місцевий продюсер та оприлюднив у соцмережах. Ми не прагнули зробити свою стрічку вірусною і шукати підтримки в інтернеті. Просто хотіли вигадати щось незвичайне. Амбіцій не було, але раптом усе змінилося. Ми не могли в це повірити. На першу свою 5-хвилинну стрічку хлопці місяць відкладали гроші, щоб купити бодай шматок зеленої тканини для комп'ютерної анімації. Монтували на стареньких комп'ютерах, які вже ледь могли впоратися з важкою сучасною графікою. Система насправді працює дуже повільно. Комп'ютерний обрахунок ефектів для 5-хвилинної короткометражки може тривати 2 дні. І це ще пощастить, якщо не вимкнуть електрику. Однак після успіху в інтернеті підписники новоствореної кінокомпанії скинулися на новий проект амбіційних митців. У скарбниці ентузіастів зібралося майже 6 тисяч доларів. За них юні кінематографісти купили нові комп'ютери і поставили перед собою грандіозну мету. Відтепер наша головна мета – створити найвеличніший фільм, який будь-коли знімали в Нігерії. Та й не лише в Нігерії. Ми хочемо зробити дещо божевільне і дивовижне, чого досі ніхто не робив. І з огляду на наш успіх, я певен, невдовзі так і буде. Назви майбутньому кіношедевру поки не вигадали. Але відомо, що він буде про звичайного нігерійського хлопчика, котрий відкрив у собі надможливості. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Чергову порцію новин чекайте вже о 8:00.